Коли вони виходять на сцену, всі знають, зараз буде вогонь. Дещо зухвалий та неординарний танець для них важливий, наче повітря. Вихованці студії сучасного танцю 3Z занурені в свій власний світ. 3Z – трьохвимірний танець. Таким його вже 15 років робить хореограф та керівник денс-школи Джос. Це кохання. Кохання виражене в танці. Ми надихаємо дітей, діти надихають нас. За цей час 3Z стали танцювальним брендом Вінниці. Вони роками відкривають загальноміські свята, влаштовують масштабні флешмоби, запалюють головну міську ялинку, відрами везуть до рідного міста медалі, кубки та гран-прі. А енергетикою танцювальних постановок збивають своїх прихильників з ніг. Хіп-хоп із вуличного хуліганського Іван Дунаєвський перетворив на справжню сучасну культуру і стиль життя своїх вихованців. Ми видавали просто дуже хороший продукт, тому що ми робили його в кайф. Ми не розуміли насправді, як це, які секрети ми там один з одним ділимося, і ми їх втілюємо в життя, втілювали будь-яку ідею, чим вона була. Мала найбільш хворобливу уяву, тим краще ми її втілювали. Школу хіп-хоперів вже пройшли більше 5000 хлопців і дівчат, які несуть енергетику танцю по всій земній кулі. Пекін, Токіо, Малайзія, Африка, Нідерланди, Австралія, Нова Зеландія. Я можу їхати в будь-яку точку світу і мати там гарних друзів, своїх учнів. Вихованці ж зізнаються, секрет їхнього успіху не лише у безмежній любові до танців та самовідданих тренуваннях. Це важкіше, чим бачиться. Ми дуже багато часу проводимо в залі, щоб правильно все станцювати, щоб нічого не забути на сцені. Особливо, коли ми їздимо у якісь на змагання якісь, ми ще навіть буває виступаємо не тільки команди, а й соло, дуетами, тріо. І можна навіть провести в залі по 4 години. А ще справа у особливій дружній атмосфері, яка відрізняє цю студію від інших. Коли мені, наприклад, сумно, я завжди приходжу на танці, мені тут дають море емоцій. Подобається дуже енергетика танцю. Тут це моє хобі, це моє улюблене заняття, тобто це для мене ще й спорт. А ще тут оживають мрії. 4 роки тому Даня розповідав нам в інтерв'ю про те, як хоче стати тренером власної команди. З 10 років от займаюся, мені вже 20. Отак от і не хочу бросати, хочу далі. Сьогодні бородатий хореограф 3Z чекає після канікул на свою хлопчачу міні-хіп-хоп збірну. Я живу цим, я це люблю, я кожен день про це думаю. Так само, як і Даня, з вихованки до тренера виросла в студії і Шаміра. Дівчина каже, танцює, відколи навчилась ходити. Танці обожнювала, просто чула музику десь і танцювала постійно. І як тільки відкрилась студія, почалися танці хіп-хоп. І мені дуже сподобалась музика, мене завжди до цього тягнуло. Сьогодні ж викладає майстерність танцю для майже сотні вінницьких дітей. Завжди хотіла бути тренером, мені завжди подобалось придумувати нові хореографії, ставити нові якісь постановки, команди. І вже на День Незалежності команди 3Z вийдуть на велику сцену просто неба, щоб з новими силами запалити черговий танцювальний сезон. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».